Щиро вітаю всіх вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Сьогодні великий праздник – успіння Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця, Матер Божа, вона в три роки від народження була приведена в Єрусалимський храм. 12 років вона прожила в Єрусалимському храмі, 15 років вона народила Спасителя світу Господа нашого Ісуса Христа. Бог захотів від неї взяти для себе плоть і кров людську, яку він освятив, спас і возніс на небеса. Після вознесення на небо Спасителя. Матір Божа прожила ще на землі приблизно 20 років. Історики говорять, що Матір Божа прожила на землі приблизно 70 років. Але Матір Божа, вона після вознесення Спасителя дуже хотіла сама покинути землю. А віруючі люди, які вже не бачили Спасителя, вони, Матір Божу мали для себе єдиною втіхою. Вони хотіли всі побачити Божу Матір, тому що коли вони на, на неї дивилися, то вони згадували про свого спасителя, вчителя, про свого Бога. І ось е, Матір Божа молилася, що Бог її забрав на небо, і е, о, в Гессиванському саду, Матірі Божій з'явився архангел Гавріїл, який був її ангелом хоронителем Пресвята Богородиця побачила, що він приніс їй в руці. Е, е, Небесну пальмову вітку, яка сіяла дивним сіянням. Він вручив їй цю вітку і каже: через три дні Господь тебе забере на небо. Ось коли будуть нести твоє тіло, щоб цю вітку несли впереді переді І Матір Божа почала готуватися до перешестя від землі на небо. І Пресвята діва молилась Спасителю, щоб він післав апостолів, щоб вона останній раз побачила їх на землі. І Господь виконав її молитву і чудесним образом на Хмарах Господь з різних кінців, де апостоли пропиду, привів і приніс їх в Сіонську горницю, там, де жила Божа Матір. І апостоли зраділи, що вони побачили Божу Матір. Перед діям на небо. І е, коли Матір Божа віддала свої руки, ру, е, в руки, е, свою душу в руки сина свого, то побачив, що небо відкрилося, і е, е, спас і сам прийшов і взяв душу Божої Матері і возніс її на небо. Тіло Божої Матері похоронили в Германському саду, як Матір Божа заповідувала. І е, християни не хотіли розходитись. Від гробу Божої Матері привели гріб каменем, і ніхто не хотів покидати те місце, так їм було там добре. І коли матір Божа була ще живою, то е очевидці хоч, е пишуть, що е з нею так було добре, що вони відчували себе як на небі. Один е письменник, і потім він став священомочником, Діонісі Аріопагід. Пише в листа до апостола Павла, свого учителя, і він говорить в листі, що я бачу Матір Божу. Якщо б я, пише Діонісій, е, е, святому апостолу Павлу, — якщо б я не був навчений тобою і не знав, е, що Христос є Бог, що Він є наш Спаситель, то б я порахував би Матір Божу за божество і поклонився б як Богові. Тому що я бачив Матір преблагого Бога. Мені настільки було добре, що ніяке земне щастя не може бути порівняно з тим блаженством, яке я яке відчував я при спілкуванні з Божою матері. Оце, Оця радість, радість спілкування з Божою Матір'ю продовжувалася і тоді, коли Матія Божа вже відійшла на небо. Хто знаходився біля тіла Божої Матері, вони відчували якусь дивну радість, дивний мир душевний. І ніхто не хотів розходитись. Пройшло три дні, а всі сиділи, християни сиділи, молилися, там вони вкушали їжу. І, і, і ось через три дні прийшов апостол Фома, якого дивним образом Бог не приніс на похорон Божої Матері. На погребіння. І Фома захотів побачити тіло Боже Матері. каже: ви всі бачили її останній раз, а я хотів побачити і апостоли вступили його просьбі і відвели камінь від двері гроба, а гріб показався пустим. Ніхто не покидав ні на мить того місця і кудись діло тіло, ніхто не міг зрозуміти, що могло статися. І коли раз апостоли один день апостоли молилися, вони мали звичай, коли сідають за трапезу, то кожен мав своє місце, і одне місце вони залишали для Спасителя. Тому що Спаситель сказав, що я з вами у дні до скончання віка. І вони, пам'ятаючи слова Спасителя, вони клали там якусь там седаліще, клали тарілку, там клали шматок хліба для спасителя. І в кінці трапези вони цей, цей хліб вони розламували і вкушали як Боже благословення. І ось коли вони один раз так сиділи і в кінці трапези взяли цей хліб і підняли, і, як вони говорили, велике ім'я Святої Троїці, і Господі Ісусі Христі, Боже наш помилуй нас. Вони сказали великі святої Тросія. Вони почули на небі а, а спів Ангелів. Вони підняли голови і побачили, що Матір Божа стоїть. Окружен, оточена ангелами на воздусі, тобто в повітрі стоїть і над ними. І вони замість сказали: Господи Ісусі Христе, помагай нам. Вони сказали: Пресвятає Богородиця, помагай нам. І оцей звичай, такий, оце називається у нас у церкві панагії. Цей звичай до сих пор зберігається у монастирях, в монастирях у великі дні, в святкові дні. В монастирях залишають одне місце для Господа і кладуть одну просфору на те місце. І в кінці трапези вони кажуть: Пресвята Богородиця, допомагай нам. І розламують всю просруйку. Як Боже благословить її і кушають. Так відбулася ця дивна тайна успіння Пресвятої Владичіці нашої Богородиці і Преснодіви Марії. Успіння Божої Матері – це є. Якби смерть Божа мати, тобто перехід є землі на небо. Але воно не називається смертю, тому що Матір Божа, вона вмерла так, як уснула. Ми грішні вмираємо, ми там у нас там конвульсії, там нас мучить, а вона так як заснула, солодким сном. І під час цього успіння вона віддала свою душу в руки Божі. Успіння Божої Матері являється ярким прикладом того, що своїм воскресінням Господь знищив силу пекла, відняв у нього силу. І для того, щоб ми мали своє честь від землі не лютою смертю, а успінням, ми повинні благочестиво жити на землі і просити Божу матір. Щоб вона заступилася перед нами за перед Богом за нас грішних, і подарувала нам такий великий дар, щоб наш перехід від землі на небо не був не лютою смертю, а успінням, успінням, яке приводить людину до вічного життя і блаженства. Нехай молитвами Пресвятої Богородиці Господь береже всіх нас.